У нас існує такий вираз, не знаю, чи в українській мові він існує, але це дуже такий вираз, який став майже кліше, обов'язок пам'яті. Я не люблю цього вислову, обов'язок пам'яті. Він не пояснює, чому обов'язок є обов'язком, і воно не виключає, що пам'ять може бути вибірковою. Але особливо в цьому виразі обов'язок пам'яті існує ідея, що те, що відбувалося в минулому, не може повторитися в майбутньому, бо минуле – це минуле. Наші предки були злочинцями або пасивними жертвами, або байдужими свідками, або підручними навіть, але все це не може більше повторитися, бо ми кращі, бо ми знаємо, що відбувалося в минулому, бо ми вшановуємо пам'ять цього, і тому це більше не може статися. В Західній Європі часто ми чуємо вираз «цього більш ніколи», начебто цього було б достатньо, щоб пригадати ці жахливі факти і відсторонитися, дистанціюватися від цих жахів, начебто ми ж проживаємо зараз на іншій планеті. Як казав одного разу журналіст один, він не поділяв цієї точки зору. Молоді європейці на сьогоднішній день часто мають в голові таку думку, що якби і Гітлер повернувся б сьогодні, він би мав з нами справу, так начебто, як і наші предки були менш розумними, ніж ми. І ми б не дали б можливості впасти в цю прирву і не допустили б розв'язання Другої світової війни і терору радянського. Безумовно, ця мораль західноєвропейська, тобто цього більш ніколи, вона дуже, так би мовити, краще виглядає, аніж тотальна амнезія жахів і злочинів комуністичного режиму, які ми спостерігаємо в Росії. І росіяни багато заплатять за відсутність судового процесу над комунізмом. І оця кришка незнання або необізнаності, кришка брехні, вона потворює цю правду. Бо якою б не була офіційна версія цієї правди, які офіційні верстви Росії намагаються приховати, весь світ знає про це. І росіяни в один прекрасний день дізнаються таким чи іншим чином те, що дійсно насправді відбувалося. І герої, бо як на мене це герої, об'єднані меморіал в Росії, молоді історіографи російські, які дуже активні, вони роблять чудову роботу, яка отримує підтримку і ехо на Західній Європі і дасть свої плоди і до Росії також. Бо ми, європейці, чи можемо ми задовольнитися оцим обов'язком пам'яті, який з часом перетворюється в певну рутину, якщо це не переростає в суперництво пам'яті, бо кожна вшанування, воно, так би мовити, тягне за собою звинувачення одних і виправдання інших. Не забуваємо, скажімо, знов-таки, вірменську трагедію, трагедію Голокосту. Поділяти оцю правду, мати спільну пам'ять – це не так вже й легко. Шепський зробив це чудовим чином, але ми не є шапські, бо у мене є ідея, що яка протистоїть забуттю, і це, якщо хочете альтернатива, більше це ніколи, це йдеться про спільну пам'ять. Я хотів би наголосити на умови інтелектуальні оцієї спільної пам'яті. Бо спільна пам'ять – це не йдеться про співчуття, про якусь емоційну складову. Це дуже важливо мати можливість
брати участь в емоціях, пов'язаних з стражданнями інших народів, але існує вимір інтелектуальний дуже важливий, бо краще розуміючи історичні умови і, так би мовити, ці великі бійні, ми можемо поділяти, так би мовити, цю пам'ять і встановлювати правду без прикрас і погоджуватися на дискусію, на діалог людини з людиною, як казав Шапський. І знов таки, коли йдеться про, повторюю ще раз вислів Шапського, треба відновити цю правду без прикрас, без гриму, як він каже. Тобто спільна пам'ять – це не тільки моральний обов'язок, це інтелектуальний обов'язок. Він дуже важливий для розуміння цього переплетіння репресій, які існували в зоні Європи. Я знов-таки посилаюся на історика Тімоті Шнайдера, він, який казав, що влада німецька і влада радянська наклалися один на одного, подавляючи більшість і вбивств, і вони були часто сплановані з одного і з іншого боку. Бо існують складні, так би мовити, зв'язки між цими двома режимами. З одного боку, треба завжди пам'ятати про цю послідовність, бо ці вбивства, ці розстріли, вони не тільки в часі йшли один за одним, але вони часто і полегшували, тягли за собою одне і інше, і були, так би мовити, сплановані. І знов таки наводжу цитату. Часто німці і радянські взаємно підтримували і підштовхували до ескалації цих репресій, які вартували більше життів, аніж коштували політики однієї чи іншої країни, взятої окремо. Тут не йдеться про те, щоб позбавитися тягаря цих злочинів і цього, так би мовити, дивного утворення радянсько-німецького. Але треба бачити цю картину в цілому, щоб подолати оцю фрагментарність пам'яті. Наприклад, великі плани зміни, так би мовити, населення через депортації, через переселення насильственного цілих регіонів. І це відбувалося в двох напрямках. Радянські совєти, так би мовити, копіювали нацистів, а нацисти копіювали радянських. І вони саме і видумали етнічні чистки. І це було підхоплено потім іншими, так би мовити, лідерами в лапках, європейськими і іншими. Звідки випливає важливість забуття цієї фрагментарності, коли ми робимо це порівняння нацизму і комунізму для кращого розуміння подій, що відбувалося у 20 столітті. Це особливо важливо для тих, хто став і жертвами, і свідками. І це важливо для тих і інших. І це не є в даному випадку випадок французів, але стосується насамперед українців. Це проблема величезна, бо не можна поставити знак рівності між нацизмом і комунізмом. Це фальшиво, це неправильно, це було б невірно. Але не можна з іншого боку і виправдовувати, звільняти комунізм від покарання, хіба заради того, що Радянський Союз брав участь і в перемозі над нацизмом. Тут необхідно розуміти те, що являло собою Друга світова війна, і особливо це важливо, коли йшлося про подвійне або навіть інколи потрійну окупацію. Це стосувалося ваших українців, балтійських країн, поляків, і це той досвід, який, так би мовити, додався до досвіду всесвітнього. І це розуміє ще, дає розуміння ще більше
те, що була являла собою Європа того часу, і Росія. Тому я й кажу, що великі розстріли, великі бійні, те, що викликало назву «Кривава земля», це стосувалося і України, і Прибалтики, це стосувалося свідомості універсальної, загальнолюдської. І, безумовно, цих жертв, які стали жертвами цих дослідів. Звідки це випливає, ця візія, це бачення? І коли ми знов таки ведемо мову про знищення євреїв, про розстріл польських офіцерів, за Снайдером, який він нараховує 14 мільйонів загиблих. Може, цифри не такі вже важливі, може, він спеціально наводить таку цифру, може, занижену. І коли ми наводимо навіть найменшу цифру з існуючих, то ці все ж таки втрати колосальні. Парадокс полягає в тому, що на цих кривавих землях це те, що ідеологія і форми насильства нацистські і радянські були дуже різними, відрізнялися одна від іншої. І тому не можна їх порівнювати напряму, але водночас вони доповнювалися, вони повторювали одну іншу, вони навіть посилювалися одна іншою. Можна сказати, що Гітлер і Сталін були вчителями один для іншого, коли йшлося про теорії жаху, масових депортацій, масового насильства проти цивільного населення і політичного використання голоду як зброї. І залишається знов-таки знищення євреїв. Воно унікальне, бо це єдиний, так би мовити, приклад, коли знищувалося це населення лише заради того, щоб знищувати. В той час, як насильство Сталіна було розрахованим, було задуманим. І потім воно також переривалося, також припинялося, як і починалося з нічого, і люди потім реабілітувалися, наче нічого не відбулося, іначе ця депортація або знищення не мала місця. Тобто тут існує подвійна загадка оцих політичних репресій. З одного боку йдеться про репресії аж до кінця, знищення аж до абсурду, бо нацисти, вони знищували всі сліди насильства, щоб її далі йти і щоб надавати якісь сили німцям. Вони дійшли до Греції, ви знаєте, бо ви знаєте, на Егейському морі є острів єврейський. Це воно йшло аж до безглуздя якогось. А з радянського боку існує також загадка, це насилля, убивче насилля, яке важко уявити. І в один прекрасний день все припинилося. І врешті-решт, мені видається, що оця подвійна загадка, вона лежить якраз в середині цієї спільної пам'яті. І існує, так би мовити, велика спокуса роздивлятися або вивчати цю історію окремо одна від одної. Тобто існує спеціалісти по Голокосту, існує спеціалісти по Голодомору, по великому терору, по злочинам війни і таке і інше. І тут треба зробити певне зусилля інтелектуальне, щоб зрозуміти, що все ж таки є єдина доля. І якщо ця ж війна була все ж таки світовою, і навіть якщо євреї постійно переслідувалися на всіх континентах, від крайньої точки Британії аж до Близького Сходу, скрізь, де німці могли їх дістати,
Це тільки тут, на цій кривавій землі, де відбувалася оця зустріч двох тоталітарних імперій. І в цьому ключ для поняття того, чим являвся цей залізний вік, носіями якого ви є, свідчити, пам'ятати, пояснювати все те, що відбувалося в майбутньому, це те, що ви привносите цьому світу. Ось тому, і це буде моїм завершенням, замість обов'язку пам'яті, я надаю перевагу вислову історичний обов'язок. Це те, що Шапський робив з усією, з усім серцем, і історики, такі як Снайдер, зробили з їх розумом, вивчати історію Європи, це значить мати спільну пам'ять. І на цьому я дякую вам за увагу.